Золоті й білі, срібні кулі. На верхівці тризуб. Саме так цього року виглядає нова новорічна ялинка Ужгорода. Красива ялиночка. Дуже гарна, дуже гарна. Ну, во всіх містах гарні. Взагалі, у нас і в Харкові, і в Києві. Ну, теж, ну, ця не менш гарна, чим у столиці там, чи десь іще. Цю штучну ялинку Ужгородська міська рада придбала минулого року. Висота новорічної красуні – 18 метрів, а от вага конструкції – 9 тонн. Із міського бюджету на роботи зі встановлення ялинки жодних коштів не витратили. Це є штучна ялинка. Значить, я вже черговий раз повторюю, що ми бюджетних коштів для її встановлення, для закупівлі нових там прикрас, ми не використовували. Все, що там на ній є, це ми купляли у минулі роки. А зараз воно, значить, працює в вечірній час, освітлюється за допомогою генератора, який також придбаний за небюджетні кошти, це за медицинські кошти, і також ми його заправляємо пальним не за бюджетні кошти. Для того, аби ялинка сяяла, благодійники придбали генератор. Саме з його допомогою і підсвічуватимуть у святкові дні головну красуню свята. У міській раді довго вагалися, встановлювати цього року ялинку чи ні. Згодом вирішили таки подарувати радість для дітей. Жителі міста рішення вітають. У дітлахів я вважаю, що треба, щоб було свято. Багато людей приїхало, як ми самі з Харкова, та хоч якийсь новорічний настрій з'являється. Треба, для дітей це радість. Як і минулого року, ялинку встановили на площі Петофі. Встановили її тільки кілька днів тому. Ужгородці охоче роздивляються ялинку, фотографуються з нею та вітають один одного із наступаючими святами. Наступаючим Новим роком вас, здоров'я, щастя, міра і всього хорошого.